Велику кількість наукових робот з історії Святих Гір вмістити в єдине вдалося науковцю Володимиру Дєдову. Прем'єра нового видання проходила 23 вересня у Центральній бібліотеці міста Слов'янськ. Унікальність проєкту в масштабі. Книжка, яка вийшла нещодавно у видавництві «Донбас і ваш імідж», це два видавництва, які надрукували науково-популярний твір «Святі Гори. Ілюстрована історія». Вона готувалася вже давно, вона об'єднує десятки науково-популярних робіт в єдину роботу, де досвід досліджень всіх історичних періодів в житті такого феномена історико-культурного, як Святі Гори, досліджений починаючи з стародавнього часу, закінчує сучасності. Організаторами виступили співробітники Святогірського історико-архітектурного заповідника спільно з управлінням культури Донецької облдержадміністрації та Святогірською міською радою. На сьогоднішній день ця книга є повним виданням з історії Святих Гір. Воно претендує на загальну історію Святогір'я як історичного ареалу. Вот это издание, которое сегодня происходит презентация, это колоссальный труд. Это энциклопедическое, можно сказать, издание. Вот он уже говорил о том, что огромное количество источников для ученых и для просто краеведов, любителей истории, природы. Это работа, можно сказать, неоценимая. Это впервые на нашей территории, на территории нашего района, можно сказать, и Донецкой области, первое такое издание. Особливі слова подяки в день презентації звучали на честь автора видання. Переоцінити вклад Володимира Дєдова у віковічнення історичних фактів рідного краю неможливо. Ми вже знайомі більше 10 років. Бібліотека не перший рік проводить презентацію, починаючи з 2005 року, по крайній мірі, те, що я пам'ятаю, ежегодно, десь ми в марті-февралі завжди проводили очередну презентацію його книги. А сьогоднішня, звісно, книга – це особлива, тому що, в дійсності, як замітили сьогоднішні учасники презентації, тут великий труд вложений в цю книгу. Скільки знань, скільки кропотливого труда. Це своєобразна енциклопедія нашого краю. Ознайомитися з виданням «Святі Гори. Ілюстрована історія» можна не тільки в поліграфічному варіанті, але й в електронному форматі. Придбати книгу можна в Святогірському історико-архітектурному заповіднику. Володимир Миколаївич – відомий далеко за межами нашого краю. І головна подяка – це подяка людей, краєзнавців, читачів, бібліотекарів, студентства, вчительства. Держава відмітила скромненько Володимира Миколаївича, заслужений працівник культури. З боку краєзнавців – це почесний краєзнавець Донеччини. Я вручав йому такий знак. Але ще є нагороди всеукраїнського масштабу. Я так дивлюсь, що вже пора Володимира Миколаївича представити до почесного краєзнавця України. Благодаря його таланту, благодаря його настойчивості, благодаря його трудолюбію, ми відкриваємо кожен раз нові грані цієї замечательної святої землі. Я хочу пожелати вам, Володимир Миколаївич, довгих, плодотворних лет творческой работы, чтобы энергия никогда вас не покидала, не иссякала эта энергия, чтобы на протяжении многих-многих лет, благодаря вашему таланту, вашим знаниям, мы открывали новые страницы истории, познавали новые грани того удивительного наследия, которое так вот сложилось волею судьбы, мы имеем честь прикоснуться. Спасибо вам. Спасибо и долгих-долгих вам лет, таких вот продуктивных, творческих и всего самого наилучшего. Спасибо вам еще раз. Спасибо.